Вітаю! За даними щорічного рейтингу Всесвітнього економічного форуму, в 2016 році Україна зайняла 137 місце зі 144 країн світу за якістю дорожнього покриття. Картина невтішна. 97% українських автодоріг потребують оновлення. Однак ситуація змінюється. У 2017 році буде відремонтовано близько 2000 кілометрів доріг, удвічі більше, ніж у 2016-му. Усього в Україні 170 тисяч кілометрів доріг, 50 тисяч кілометрів – це дороги державного значення, 120 тисяч – місцевого. За ремонт перших відповідає «Укравтодор», другі – введені місцевої влади. До їх фінансування «Укравтодор» відношення немає. США заявили про подальше посилення санкцій проти енергетичного і банківського секторів економіки Росії, які були накладені за агресію проти України. Нові обмеження будуть введені 28 листопада. Вони стосуються умов фінансування російських компаній, що знаходяться під санкціями з боку американських юридичних або фізичних осіб, а також з території США. За даними американських ЗМІ, під посилені санкції потрапляють великі російські банки – Ощадбанк, Зовнішекономбанк, Розексімбанк і ВТБ-банк, а також компанії з нафтогазового сектору «Газпром», «Лукойл» і «Трансавто». На сьогодні це все. До зустрічі наступного разу, а наприкінці, як завжди, курси валют.